цю суботу, 1 числа, 1.06, ви знаєте, що це якраз у нас День захисту дітей. Буде у нас відбуватися невеличкий захід з 10 до 11 години. Є у нас така організація «Я мама». Вони звернулися до нас, ми на безоплатній основі відкатаємо діток, які прийдуть, точно не знаю, скільки буде, 10, 15, 20, 30 діток, але цілу годину вони безоплатно будуть кататися на всіх дитячих карусельках. Діткам тих військовослужбовців, які загинули під час війни, буде безоплатне морозиво у нас на набережній. Це буде відбуватися теж 1 числа з 14 до 15 години.